Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека звір'ю пролину на дороге гніздо своє, що восени покину, в житті усяко є. Домашній голуб запитав, де друже був, що чув, до вир'ю літав. Злякався, вітер в уші свище, і з півночі повіяв холодище. За ним повзе страшна зима, а вир'ю зими нема. Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому, тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну? Бо це мій рідний край, любов той рідного, могутнє диво. Нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизни путь далека, і ти летиш, як звір'ю лелека, гніздо своє.